З 1 березня виплату допомоги буде продовжено на 6 місяців для найбільш вразливих верств населення з числа переселенців, для яких внутрішньопереміщених осіб фінансова підтримка продовжиться автоматично, а кому необхідно подати повторну заяву, дізналися у провідного спеціаліста Управління соціального захисту населення Анни Маркович. 26 січня 2024 року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову номер 94, яка вступає в дію з 1 березня 2024 року. Згідно цієї постанови, допомогу на проживання внутрішньопереміщеним особам буде продовжено ще на 6 місяців. Так, певним категоріям ця допомога буде продовжена автоматично, а саме це пенсіонери, в яких пенсія станом на 1 січня 2024 року не перевищує 9 444 гривні. Також автоматично виплати будуть продовжені особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, а також діткам-сиротам або дітям, позбавленим батьківського піклування. Хочу наголосити, що внутрішньопереміщені особи, які є особами з інвалідністю третьої групи і отримують пенсію в Пенсійному фонді України, вони також отримують виплати автоматично. Особи з інвалідністю третьої групи, які отримують виплати в Управлінні соціального захисту, також мають звернутися із заявою. За новою заявою виплати продовжать і для таких ВПО. Це діти, позбавлені батьківського піклування, що виховуються у прийомних сім'ях, діти-сироти тощо. На виплати мають право і непрацюючі особи працездатного віку, які здійснюють догляд за дитиною до 14 років, та сім'ї, у яких виховується троє і більше дітей віком до 18 років. Також за заявою допомога продовжується непрацюючим особам працездатного віку, що зареєструвалися в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу і при цьому у сім'ї діти навчаються онлайн. Детальніше ознайомитися з переліком кожен має можливість на сайті Міністерства соціальної політики України.